Цими днями на нараду освітян у Виноградові завітали представники Держпродспоживслужби, аби розповісти більше про небезпечну недугу коронавірус COVID-2019 директорам навчальних закладів району. Маємо справу з повітряно-крапельною інфекцією, яка призводить до тяжких респіраторних наслідків. Значить, по статистиці захворювання 80% протікають у легкій формі, 15% – важка форма і 5% – дуже важка форма. На зустрічі в першу чергу йшлося про те, як вберегти учнів та колектив від небезпечної інфекції. Адже попередити недугу і звести ймовірність зараження можна. Головне – більше уваги приділити гігієні. Відповідно, постійно мити руки, доглядати за собою, не мати контакти, що десь я підозріла людина, що яка десь має ГРВІ, десь захворювання. Близько, значить, не підходити до таких людей, не приймати, не проводити заходи різного роду, де скупчення багато людей і так далі. Ну і ці всі заходи, як кажуть, як практика показує в інших країнах, значить, дають свої результати. Додамо, що основними клінічними ознаками та симптомами коронавірусу є гарячка та утруднене дихання. В зоні ризику насамперед люди з важкими хронічними захворюваннями, захворюваннями дихальної або серцево-судинної системи, діабетом. І насамкінець, як стало відомо, від сьогодні до 3 квітня в Україні запроваджено карантин. Це означає, що навчальні заклади закриють. Але профілактичних заходів спеціалісти закликають дотримуватися завжди і всюди, і не лише задля убезпечення від коронавірусу, а й інших інфекційних захворювань.